Вітаю! Кварто-квінтовим колом в такому вигляді я не користуюся взагалі, тому що вмію бачити його на грифі гітари. І зараз я покажу, як саме його тут можна побачити. Визначити, які акорди входять у мажорну тональність, нам допоможе мажорна гама. Аплікатурно, починаючи із шостої струни, перших сім нот виглядають так. Причому цю гаму можна грати, починаючи із будь-якого ладу, і дуже важливе значення має те, із якої ноти гама починається. У цьому відео, для прикладу, я буду грати її, починаючи із п'ятого ладу, і так як у мене на шостій струні на п'ятому ладу нота ля, то відповідно я граю гаму ля мажор. Чому ля? Тому що від ноти ля. Чому мажор? Тому що гама мажорна. Кожна нота гами має порядковий номер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кожна цифра називається ступенем, і до кожного ступеня прив'язується якийсь акорд. У мажорній гамі чи тональності на ступенях номер 1, 4 та 5 будуються мажорні акорди. В даному випадку у тональності ля мажор це будуть акорди ля мажор, ре мажор та мі мажор. І на ступенях номер 2, 3, 6 у мажорній гамі будуються відповідно мінорні акорди. В даному випадку в тональності ля мажор це будуть акорди Сі мінор, до дієс мінор та фа дієс мінор. Як на мене, геометрично це бачити дуже зручно. 1, 4, 5 – мажор, 2, 3, 6 – мінор. Що стосується сьомого ступеня мажорної гами, в даному випадку це нота соль дієс, ця нота не прив'язується до мажорного чи до мінорного акорду. Ця нота є винятком. Від неї, до речі, будується зменшений акорд. І таким чином на грифі можна побачити, які ноти входять в ту чи іншу мажорну тональність. Але, звичайно, для того, щоб користуватися цим методом, треба обов'язково знати ноти хоча б на шостій та на п'ятій струні. А тепер про те, як визначити ноти до мінорної тональності. Тут картина схожа, просто ми беремо вже цього разу мінорну гаму, виглядає вона так. Я для прикладу також взяв її від ноти ля, тобто я взяв гаму ля мінор. Тут також кожна нота має свій порядковий номер, який називається ступенем, і до ступенів номер 1, 4 та 5 у мінорній гамі прив'язуються мінорні акорди. В нашому випадку це акорди ля мінор, ре мінор та мі мінор. Друга ступінь мажорної гами є винятком, тобто від неї не будується ні мажорний, ні мінорний акорд, натуральний, від неї будується зменшений акорд. І ступені, які залишилися, ступені номер 3, 6 та 7 – це, відповідно, мажорні акорди. В нашому випадку це акорди до мажор, фа мажор, соль мажор. До речі, у коментарях до відео про тональності писали, що в тональність ля мінор входить акорд мі мажор, а не мі мінор. Казали, що туди входить 4 мажорних акорди і 2 мінорних. Насправді, дуже часто буває таке, що на п'ятому ступені мінорної гами використовується мажорний акорд. І використовується без відчуття, ніби там щось не так, чи ніби там є щось незвичне. Повертаємося до кварто-квінтового кола на грифі гітари. Мажорна тональність геометрично виглядає так. Мажорні акорди. Мінорні акорди. Мінорна тональність геометрично виглядає так. Мінорні акорди. Мажорні акорди. Як на мене, то для бачення на грифі мажорна тональність є зручнішою. Тут ми бачимо дві одинакові розвернуті фігури. Що стосується мінорної тональності, то бачити її трохи важче. І як я виходжу з цієї ситуації, я просто переводжу мінорну тональність у паралельний мажор. Наприклад, попалась мені тональність фа дієс мінор. Я перевів її у паралельний мажор, у тональність А. І визначаю акорди вже по мажорному методу. А як дізнатися, яка тональність є паралельною? Дуже просто. Ставимо ось так, два пальці на будь-якій струні, так, щоб між ними було два пустих лади. Це і є дві паралельні тональності. Вища нота – це мажорна тональність, нижча нота – це мінорна тональність. Отже, тональності АМ та С – це дві паралельні тональності. Зміщуємо це на один лад. Тональності G, Dies, M та B – це дві паралельні тональності. Зміщуємо ще на лад. Тональності G, M та A, Dies – це дві паралельні тональності. І так далі. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!